Всім добрий вечір. Лідер фракції тут. Голова Офісу Президента тут. Прем'єр-міністр Шмигаль тут. Подоляк тут. Президент тут. Всі ми тут. Наші військові тут. Громадяни суспільства тут. Всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде й далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні! Слава! Героям! Героям!